Лютий 2014-го. Один із вождів Революції Гідності, Ярослав Гранітний, виводить підрозділи правого сектора із захопленого напередодні приміщення облдержадміністрації. Патріотів в балаклавах з хвальними вигуками тоді проведуть тисячі рівнян. А самі революціонери прогнозують свою подальшу роботу. Ми не зовсім здаємо приміщення. Ми просто переформатовуємося, ми переходимо в інший формат. На даний момент ми залишаємо революційний штаб, тут, зокрема, в приміщенні. Це на другому поверсі 221 кабінет, який буде діяти постійно. Якщо будуть якісь сигнали незрозумілі, моментально зберуться хлопці. Піднімай вище голову. За 4 тисячі доларів сидіть – це смішно. Це смішно. Ви розумієте, яка це сума? Ви розумієте, це сісти за стільки тисяч доларів у тюрму на 10 років? Ви рахуєте, що це нормально? 4 тисячі доларів, 100 тисяч. Це смішна сума. 100 тисяч гривень у місяць. А це вже матір Ярослава Гранітного, котрого міськсуд 3 роками пізніше арештував на 2 місяці за підозру у сепаратизмі. Проводжає сина до СІЗО. 3 травня він під стінами облдержадміністрації організував мітинг за легалізацію бурштину. Гасла швидко змінились від нейтрально-бурштинового легалайзу до відставки влади, перевиборів, а подекуди і створення Рівненської республіки. Перевибори рад! Перевибори рад! Перевибори президент! Перевибори президент! А ці кадри зняті тижнем пізніше. І ще один арештований за підозрою в сепаратизмі Юрій Клейнос інструктує учасників мітингу, який так і не відбувся. От тільки у нього знайшли провокативні плакати «Бурштин надбання Рівненської республіки». Ви берете плакати, все, що потрібно, берете, і я процесом керую. І ми це виконуємо. І якщо прийдуть якісь чиновники, проще ми їх в адміністрацію не пускаємо. Порядки, все проще ми толкали. Пошлі сюди. Щоправда, ці гасла так і не встигли розгорнути. Мітинг розігнали націоналісти і поліція. Слід зазначити, що зі спецслужби Російської Федерації проводиться щільний моніторинг наших загальнодержавних і регіональних проблем, які потім використовуються в якості основи для проведення акцій, спрямованих на дестабілізацію обстановки. Наступною темою, на якій вирішили зіграти наші візаві, стала так звана бурштинова тематика. 10 травня за вказівкою Дульського зловмисники здійснили спробу зібрати масовку для блокування Рівненської обласної державної адміністрації під гаслами боротьби з бурштиновою мафією. Для цього вони задіяли цілу купу студентів рівненських ПТУ. Нам віддокументований факт, що ви знаєте про цей комітет порятунку України, який очолює екс-прем'єр-міністр України Микола Азаров. Зокрема, через кур'єра Дульським було передано для організаторів цієї акції 4 тисячі доларів США. До речі, саме Юрій Клейнос, за версією слідства, причетний до організації ще кількох фейкових протестів, зокрема перекриття доріг на Львівщині, нібито етнічними поляками після обстрілу генконсульства у Луцьку. Обвинувачений цього, як і російського сліду, не заперечує. А от Ярослав Гранітний на співпрацю з слідством не йде. Звинувачення відкидає, ссилаючись на здоровий глузд. СБУ заявляє такі речі, які мені на голову не налазять, і будь-які більш-менш підготовлені людині. Там, скажімо, якщо людина проходила там якусь в армії підготовку, так, от є два агента в тилу ворога, так? От їх координатор десь звідти одному агенту палить другого, ну так не буває. Це нелогічно. А от, пан Клейнос, я думаю, що він або рятує себе. Нелегальний видобуток бурштину і дійсно больова точка для 3 областей України. Олександр Васильєв, один із лідерів старательського руху за легалізацію видобутку сонячного каміння, стверджує, акції 3 і 10 травня не мають нічого спільного ні з легалізацією бурштиновидобутку, ні з старателями-нелегалами. Полісся себе вважає Україною повністю. І там більшість людей реально адекватних, які хочуть в Україні бути і ніяк не поза нею. І ніяких там сепаратистських республік не створюється у нас. У нас люди хотіли закон, вони його не дождалися. Там зараз пішла та постанова про рекультивацію, вони зараз її чекають з нетерпінням, хочуть побачити, що воно нам дасть, ця постанова. І все, люди чекають і все. Скажемо, немає такого, щоб хтось хотів створити якусь бананову республіку собі.
Службі безпеки України вже відомо про щонайменше 40 організаторів фейкових пікетів і зо 5 тисяч їх учасників. Все це називають результатом системної роботи російських спецслужб, спрямованої на дестабілізацію ситуації в Україні.